У театрі Лесі Українки маленьким кам'янчанам влаштували новорічне свято. У міськраді Кам'янського кажуть, зважаючи на карантин, вирішили святкувати двічі і таким чином зменшити кількість людей у залі. Це вже другий захід, перший був 18 грудня, це вже другий етап. І сьогодні у нас будуть на сцені нагороджені багатодітні сім'ї і дітки обдаровані, які також з пільгових категорій, яким будуть вручені подарунки саме за те, що вони мають певні досягнення в навчанні. Одна з нагороджених – Христина. Дівчинка вже 10 років займається танцями та співає. Каже, виступає на всіх міських концертах. Подарок, чесно, не знаю, сама ще не смотрела, держу інтригу для себе. Я часто виступаю по приглашенню нашого мера, а також на конкурсах і соревнованнях вне нашого міста, також по області і добували по Україні. Після урочистостей і подарунків дітям показали виставу «Лускунчик» – новорічну історію про добро, дружбу та дорослішення. Он кухонький тебя. Тебе нравится наш подарок? Очень, папочка. І хоч казка здебільшого для маленьких глядачів, до душі прийшлася і дорослим. Маса емоцій, ребенку дуже понравилось. Спектакль дуже понравився. Вона звернула увагу на мишей, на мишиного короля. Вот. І взагалі ми часто ходимо в театр, їй дуже подобається представлення. І Золушка, самий любимий, і как бы, Щелкунчик. На Щелкунчики ми перший раз на самом деле. Ну і дуже понравилось. Я бачила глаза восхищення і спасибо большое всім актерам і тим, хто нас пригласив. Ми дуже довольні, да, дітки? Да. Інна Таранець, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий».